Війна в Україні вже триває 105-й день, проте мирні регіони вже оговтались і повернулись до звичайного життя. Тому велика кількість людей ігнорує сигнали повітряної тривоги, адже вважають, що їм нічого не загрожує. Початок повномасштабної війни залишить свій слід в пам'яті кожного жителя України. Навіть в регіонах, де наразі не ведуться активні військові дії, жителям необхідно дбати про свою безпеку та безпеку своїх рідних і близьких. Потрібно зберігати спокій. Зараз це вкрай важливо та необхідно не забувати і про власну безпеку. За статистикою, найбільше місцевих громадян та переселенців нехтують власною безпекою, бо ж покладаються на долю. Опасність, котра очевидна, тут дійсно ховалась би, а зараз не ховаємося. Ну і по вулиці теж не бігає. Це моя безпека, я сам вирішаю. Буду я і в цьому рішенні я нікого не повинен вибачте за расизм винити. Да? Тобто, це я не зробив, тому що я на кого-то там смотрел. Це моє рішення. Здебільшого майже всі краяни та переселенці стверджують, що спокійне життя останнім часом лише сниться, адже частота звучання повітряної тривоги не зменшується. Та справжню серйозність даної ситуації розуміють лише ті, хто зіштовхнувся з жорстокою реальністю ворожих обстрілів особисто. Я приїхала з Маріуполя, з того самого, самого страшного. Там ми ховалися в підвалах, хоча це не завжди спасала людей. Я жила на вулиці Пушкіна, 92, а там деякі, там же ж за три години, 21 березня я насчитала 72 бомби, 5 самолітів над нашим центральним районом скинули 72 бомби за 3 години. І от деякі бомби, ці дві, впали на Пушкіна, 29, де було 12 людей, серед них троє дітей. І їх не спас навіть підвал. Вони всі загинули. Зліт ворожих літаків та напрямок їхнього польоту фіксується розвідувальними службами. Повітряні сили ЗСУ надсилають інформацію про включення повітряної тривоги за 3 хвилини після виявлення загрози. Бажання перебувати в безпеці на даний момент має бути на першому місці в кожного з нас. Ми переселенці. Ми на собі відчули вибухи, не сирени, а вибухи. Наш будинок повністю зруйнований. Так що, якщо наша думка комусь цікава, ми скажемо, що до сирени треба прислухатися і треба ховатися в укриття. Не шутити з таким ділом, бо тому що ПВО у нас, звісно, супер, ну раз на раз не припадає, може і сюди прилетіти. Закарпатців закликають не нехтувати сигналом повітряної небезпеки та бути обережними.